Там концерт, я б сам прийшов, передайте ваше. Як тільки Свобода приїде на пікет, я прийду з дудкою, з барабаном, надуємо грівку, як бабахне там мені. Тільки ну, Чорноморську фльоту, вибачте, ну нема можливості Сімфастополя. Ну, та на озеро може якось там. Добре, нога. Та він, ну, воно на нас впливає. Я колись, знаєте, мав таку дискусію, скажу, кажу, люди, скажіть мені, боротьба за українську мову. Ну що вам розходиться, що в Севастополі, якісь старенькі москали, хочу заяву до суду написати російською мовою. Ну що воно вас вланяться так заїло, що ви спати не можете, така бабця мені каже. Я спати не годна, що вони там в Севастополі. Ви спите, може, не від того, бабцю. Ну, якщо ви об'єднаєтеся в боротьбі за економічні інтереси Тернопільського краю, і жульйо київське не буде вас слухати, а мої запити з трибуни не дадуть підстав, і ви приїдете, я з вами буду, я вам обіцяю. У мене таке було вже в Запоріжжі, коли почали гробити Запорізький абразивний комбінат, штучно. Такий був олігарх один, який хотів вищу ціну на електроенергію поставити. І вони мене покликали в клуб. Я прийшов до них, вони всі такі злі, ми зараз підемо, перекроємо дороги, підемо в адміністрацію. Я кажу, слушай, я з вами, пішли. І ми з головою проспілки виходимо, з залу пішли. Виходимо, стоїмо на вулиці, холодно, він курить, я не курю, мені зимно. Слухай, так ми йдемо в